Добрий день, мене звати Ірина Батуревич, і я представляю Український інститут книги. Я би хотіла вас попросити не перемикатися, навіть якщо ви не є видавництвом, тому що сьогодні я хотіла би представити вам серію антикризових програм від Інституту книги, які спрямовані на підтримку всієї галузі. Якщо ви не знайомі з нашою інституцією, то я коротко розкажу, що ми є інститутом, що підпорядковується Міністерству культури та інформаційної політики України. І наша діяльність спрямована, якщо грубо кажучи, на два вектори. Це є промоція читання і створення всіх умов для того, щоб середовище видавниче, книговидавниче розвивалося. Справді, серед наших завдань є зараз чотири вектори, які ви бачите на екрані. Це є формування моди на читання і навички читання. Це є формування пропозиції, тобто розширення пропозиції в асортиментності українських видавців, як у сфері послуг, так і в сфері видання книжок. Доступність книжки, безумовно, лежить в основі нашої діяльності, а також культурна дипломатія, яка полягає в тому, що ми займаємося промоцією української книжки за кордоном, української літератури та українських авторів. Отже, грантові наші програми спрямовані на ціле коло осіб, і ми сподіваємося, що серед наших грантоотримувачів буде ціле коло представників креативних індустрій, серед яких, як ви бачите, не лише видавці. Серед них є і автори, серед них є і бібліотеки, так, це є бібліотечні центри ОТГ. Є і промоутери читання, які включають в себе ціле коло бенефіціарів. Коли я кажу бенефіціари, то слід зазначити, що кінцевим бенефіціаром усіх наших програм є насамкінець читач. Тобто ті люди, які будуть споживачами цього культурного продукту, ті, які зацікавлені, можливо, своєму духовному розвитку, у своєму кар'єрному розвитку, і які можуть бачити читання як інструмент життєтворення, життєконструювання. Одна з наших програм, яка закінчилася цього року, це Translate Ukraine Program, яку курувала моя колега Богдана Неборак. І ця програма була покликана, ми її щойно завершили. Завершили тим, що обрали коло книжок, які будуть видані українською мовою, видані за кордоном і перекладені з української мови на інші мови світу в понад 25 країн. Сума гранту на цей рік становила 4 тисячі євро, до 4 тисяч євро. І ця програма залишається з Інститутом книги, залишається серед асортименту тих грантових програм, які ми будемо пропонувати, проте вона буде певним чином видозмінена. Також ми сподіваємося, що і сума, яку отримають наші грантоотримувачі, буде збільшена. Ми отримали дуже багато заявок до 100, тобто це було 80 з чимось. І серед них ми обрали 57 книжкових проєктів, які невдовзі побачать світ опублікованими в інших країнах. Ви можете бачити на своїх екранах ті видання частково, так, ті видання, які будуть перекладені, і розуміти, яким є контекст. Отже, тепер я хотіла би показати ті грантові програми, які стануть можливими цього року. Ми сподіваємося, що до кінця року ми вже зможемо реалізувати нові програми зі спектру антикризових заходів Українського інституту книги. І зараз дуже чекаємо на затвердження Міністерства культури та інформаційної політики, а також затвердження Міністерства фінансів. Найперше, хочеться сказати про гранти інституційної підтримки, які будуть надані суб'єктам видавничої діяльності, тобто видавцям. Ці гранти будуть надані як на
якісь першочергові потреби, які є певною швидкою дуже допомогою, так і, можливо, на потреби, на які буде потрібен певний час, наприклад, видозміну, трансформацію бізнесу. Безумовно, покриття орендної площі, покриття оренди, витрати на заробітну плату працівників також будуть цілком доступними. І цей список, безумовно, не є фінальним, він не є остаточним і, можливо, також буде розширеним. Проте ці пропозиції зараз були подані в Міністерство культури, і ми вже невдовзі побачимо, яким буде повний перелік цих можливостей. Проте базові можливості, безумовно, будуть такими. Наступна програма – це є гранти на переклади іноземних творів українською, і це є тією видозміною програми підтримки перекладів, яка вже відбулася, яка вже склалася цьогоріч. Ми сподіваємося, що на наступний, перепрошую, це є програма, яка покликана забезпечити появу нових назв світової класики, світової гуманітаристики та творів художньої літератури на українському ринку, які певним чином, з якихось причин, ще не були перекладені, проте є справді важливими творами, які хотілося б побачити на українському ринку. В наших планах перекласти, надати підтримку на переклад тисячі таких книжок. Очевидно, що за один рік ми це не зможемо здійснити, проте вже з 2021 року ми почнемо оголошувати ці грантові конкурси і сподіваємося, що зможемо реалізувати від 100, можливо, 200 проєктів уже в 2021 році. Сума на один проєкт буде до 300 тисяч гривень. І просто зараз ми починаємо підготовку до цього конкурсу і запрошуємо міжнародних експертів, нашу робочу групу щодо вибору цього списку з топ-1000 видань. Кінцевими бенефіціарами, точніше, грантоотримувачами будуть українські видавництва. Наступна програма, як я й починала казати, це видозміна програми Translate Ukraine, яка буде відшкодовувати витрати іноземним видавництвам на придбання ліцензій на українські твори та переклад цих творів іншими мовами. Ми дуже сподіваємося, що ці проекти також будуть реалізовані, починаючи з наступного року, і кожен грантоотримувач зможе отримати до 300 тисяч гривень, як і в попередній програмі. Безумовно, є і програма на видання нових українських творів, а також спрямована на видання академічні зібрання творів української класики. Це також є важливим. І, безумовно, всі заявки, які будуть прийматися, вони будуть прийматися від українських видавництв і будуть прийматися саме на видання творів українською мовою. Сума гранту може сягати 300 тисяч гривень. Гранти на написання творів також будуть серед наших програм, і ми хочемо стимулювати українських авторів створювати нові рукописи, проте не лише закінчувати цей процес рукописом, а також побачити ці книжки виданими на українському ринку. Це є важливим для нас і для авторів, які будуть подаватися на цю програму. Ми будемо все ж просити подавати також і угоди з видавництвами. Ми би хотіли побачити, що все-таки ці твори будуть видані і побачать свого читача. Гранти на програми та заходи з промоції читання – це надзвичайно цікава теж програма, і вона покликана підтримати усі ті організації, які креативні. Організації, які
На жаль, цього року не змогли реалізувати усього того спектру заходів, які були заплановані цьогоріч. Тож це можуть бути як фестивалі, так і конкурси, так і комунікаційні кампанії, рекламні кампанії, будь-які заходи, які спрямовані на промоцію читання. Це є важливим для нас, і ми будемо розглядати можливість охоплення, ефективність кожного поданого проєкту. Такі проєкти можуть бути як надані у великих обсягах, тобто як маленькі проєкти підтримані, так і великі всеукраїнські проєкти. Також є цікава програма, яку ми сподіваємося побачити як пілотну для нової моделі поповнення бібліотечних фондів. Ми чекаємо заявок від бібліотек об'єднаних територіальних громад, які, очевидно, мають бути юридичними особами, і які могли би гіпотетично забезпечити співфінансування від об'єднаних територіальних громад на поповнення бібліотечних фондів. Таким чином, ми стимулюємо з одного боку, бібліотеки робити свій вибір, ми побачимо справді активні бібліотеки, ми відберемо серед учасників ті, які справді зможуть показати ефективність своєї діяльності і активних читачів, які є їхньою аудиторією. І ми сподіваємося, що це буде таким новим способом поповнення бібліотечних фондів. Бібліотеки зможуть отримати до 200 тисяч гривень на такий проєкт. Ну і, власне, в результаті ми дуже чекаємо, що ми все ж таки зробимо перші кроки такі в досягненні нашої мети. Ми зможемо частково допомогти цим компаніям подолати кризу, яка насунулася на весь креативний сектор. І дуже важливим є те, що окрім підтримки усіх тих, хто створюють контент, ми бачимо також нашу місію у тому, що ми би хотіли стимулювати появу нових споживачів цього контенту, тому у нас запланована програма, яка буде схожа певним чином на італійську та французьку бонус культура або культурний квиток, і спрямована на створення сертифікатів для усіх школярів України, які зможуть отримати сертифікат у форматі QR-коду і придбати книжки для прочитання, власне, зробити свій власний вибір. Ми сподіваємося, що всі ці програми зможуть мати свою ефективність і разом допоможуть кожному з вас реалізувати усі поставлені перед вами завдання. Я вам дуже дякую і буду чекати ваших запитань на мейл, який вказаний у презентації. Дякую.